Процесія з хрестом Господнім вирушила від архікатедрального собору. Цей хрест символізує, власне, хрест, який поклали на рамена Ісуса Христа, щоб він ніс його на Голготу. Хрест символізує також всі наші земні терпіння, страждання. Адже ми знаємо, що кожній людині на її плечі сам Ісус Христос поклав хреста. Хрестна хода об'єднала християн та священнослужителів різних конфесій у молитві за мир в Україні. Вона пройшла центральними вулицями Тернополя. 80-кілограмовий дерев'яний хрест вулицями міста по черзі несли представники духовенства, влади, громадських та молодіжних організацій, лікарі, педагоги, журналісти, волонтери, а також учасники АТО. На молитовних стаціях читали духовні роздуми над страстями хрестовими. Вірні задумалися над такими морально-духовними недугами українського народу, як корупція, ненависть, соціальна несправедливість, гріх аборту тощо. Хреста Христова, бачимо тебе сьогодні в простих особах, які живуть в радості віри в повсякденному житті і підтримані сині всіх заповідей. Ти, Боже, є любов. Маршрут традиційно пролягав через театральний майдан, де молитовно вшанували бійців Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО, які віддали своє життя за Україну. Очолив молитву архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк та єпископ-помічник Теодор Мартинюк. Архієреїв супроводжували близько 120 священників та членів монаших згромаджень. Архієрей подякував вірним за чисельну присутність та небайдужість до долі своєї держави. Нехай Господь благословить наш край, нашу Україну.